Ще напередодні я вам анонсувала розмову про те, що відбулося вихідними у Туреччині. Там пройшли місцеві вибори із доволі такими знаковими результатами. Що вони означають? Якою буде політика Туреччини? Чи зміниться вона як внутрішня, так і зовнішня? Це багато цікавих, важливих питань. І всі ми їх будемо сьогодні ставити заступнику директора Центру близькосхідних досліджень Сергію Данилову. Він з нами вже на зв'язку. Пане Сергію, рада вітати вас в ефірі Громадського радіо. Навзаєм, пані Олено. Завжди радий вас бути в ефірі. Дякуємо. І давайте відразу просто, ну, ймовірно, понеділок вже пройшов, вівторок вже майже пройшов. Хтось там підзабув, що ж сталося. В Туреччині там були великі місцеві вибори. Обирали мерів у понад 80 провінціях, місцеві ради, різні органи управління. Ну, тобто, ну, масштабні дуже вибори. І оглядачі пишуть, що вперше, ну, за 47 років, здається, Республіканська народна партія виграла ці вибори, стала партією номер один, а от партія справедливості і розвитку, яку очолює Реджеп Таїп Ердоган, незмінний вже 20 років керманич Туреччини, вона перестала бути партією номер один, отримала друге місце усього. Давайте от спочатку розберемося, мене здивував явка. Тобто я побачила десь, вигулькував показник, там під 80%, чи то 78, чи то 79, ну така для європейських держав значна цифра, значний показник. А оглядачі пишуть, та це взагалі одна з найнижчих за 20 років, а чому так? Ну, політично активна країна. Завжди партії знаходять можливість активізувати свій електорат. Всім хочеться брати участь в виборах. І так, це характерна, прикметна особливість Туреччини – висока явка на виборах. Хоча її черговий раз всі західні оглядачі на це звернули увагу і окремо прокоментували. Ну, ми позаздрили просто, певно, турецьким політикам, до яких на вибори стільки народу ходить. Так. Ну, як пожартували трошки, до серйозного. Протистояння партії справедливості і розвитку і Республіканської народної партії. Врешті-решт, яке вилилося, ну, там розрив. Він не дуже великий, в принципі. У РНП 38%, щось там близько. У партії Ердогана 37%. Ну, але врешті-решт це програш. От можна про якось простежити динаміку, чому сталося саме так? Тому що був же ж 19-й рік, де, ну, знов-таки великі міста, як Стамбул і Анкару, Ердоган ще тоді програв представникам РНП. Але були і вибори президентські, де навіть об'єднана коаліція перемогти партію справедливості не змогла. Так, не змогла. Але що цікаво, координація опозиції зберіглася, не дивлячись на те, що вони тоді поставили на, як виявилося, невдалого кандидата, на лідера тієї ж республіканської партії, який зараз, ну, фактично відійшов від справ. Але були дуже великі сподівання, що після президентських парламентських виборів прийде новий уряд, і будуть зрушення в економіці. Ну, інфляція там 70%, за 60%. І вона вже який рік на такому рівні тримається. Були сподівання, що технократичний уряд, який прийде, все-таки, знаєте, великі вибори, вони скидають напруження. Ну, от, ну, вже все, ну, наступних 5 років буде цей президент і цей парламент, ти нічого не зробиш. Ну, от, але, як виявилося, і технократам не вдалося опанувати ситуацію. І основною причиною, чому програв Ердоган, всі оглядачі, місцеві, міжнародні, називають саме інфляцію і зубожіння, яке воно тягне. Ну, бо 70%, хто з нас з 90-х жив, пам'ятає, як це, коли ти не встигаєш витратити зарплату
а вона вже скоротилася вдвічі. Да? От, ну, зараз цей кошмар в Туреччині. Ну і потім це от оновлення Кабінету міністрів не принесло якогось оновлення самого Ердогана. І молодші когорти, вони все рівно сприймають цього президента як застій. Я як, ну, щось з минулого. Плюс сама партія Ердогана, вона все більше вікова, вона старішає. До речі, коли вони йшли до влади, 20, більше вже, ніж 20 років тому, коли Ердоган був мером Стамбула, він був якраз символом такого технократичного ісламу, але молодого, енергійного, яке має бачення, яке має якісь плани, говорить про майбутнє. Ну, а то зараз ці розмови в його, з його боку вже не виглядають переконливими. А от, до речі, пане Сергію, мені десь на очі траплялася в оглядачів фраза саме про те, що от, ну, з роком, рік за роком додаються молоді саме виборці, які отримують право голосу, і відповідно вони саме є певним, ну, не те, що, ну, ключовим от цього результату, ключовою складовою, але те, що багато молоді голосувало на цих виборах, це додало голосів опозиції. Так, і якщо подивитися на демонстрації, які відбувалися в, по всіх практично містах в Туреччині, от опозиційні ці мітинги, вони дуже молоді. І там от якраз цей віковий, вікові гасла, що все, що пов'язано з віком, воно звучало. Тому це дуже яскравий показник. Ну і тим більше, статево-вікова піраміда в Туреччині, ну, нормальна, скажімо, давна піраміда, тобто молоді більше, потім вона поступово зменшується. І ці молоді когорти відіграють велику роль. Ну, і от ви згадували причину, ну, економічну в першу чергу, і я не знаю, назвати це обмовкою, чи назвати це діагнозом, от те, що ви сказали Ердоган програв. Не правляча партія, а саме Ердоган програв. Тобто це так треба сприймати, що це були вибори, як він говорив, вже це останні, мовляв, для мене вибори, далі не піду, не піду. Про це ми ще, до речі, поговоримо пізніше. Але це ж були місцеві вибори, він особисто в них не брав участі. Але, виходить, програв саме Реджеп Таїп Ердоган. Ой, дякую за дуже слушне зауваження. І якщо ми почитаємо все, що писалося і в Туреччині, і навколо Туреччини про ці вибори, всі пишуть саме про програш Ердогана. Партія, його партія занадто персоналізована. Вона вся сконцентрована на його особі. В той час, як не стало зараз Кіліч-Дар-Оглу, як політичного фактора, це людина, яка була кандидатом в президенти минулого року, і була головою партії, республіканської партії. Але є яскраві, сильні мери на місцях, є політичний актив, і опоненти не настільки персоналізовані однією фігурою. І відповідно, при якихось проблемах у них є лава запасних. А у Ердогана, ну, крім Байрактара, да, то нічого не проглядається. Тобто він настільки зачистив свою партію від конкурентів, він настільки от, ну, така монументальна серед постать, серед партії справедливості та розвитку, що йому немає де шукати собі заміну в майбутньому? Ну, ні, він не сильно зачищав, хоча якщо пригадати, за останні от 10 років у нього були яскраві прем'єри, потім яскравий міністр закордонних справ, да, він їх всіх потихеньку вичавив. Ну, бачите. Да, але, ну, не можна сказати, що він зачищав. Ну, вона все-таки певною мірою, принаймні, вона такого важдиського типу. Ну,
АКП. Просто так склалося. Так склалося. Про перебіг цих виборів буквально, ймовірно, кількома реченнями варто поговорити. Кримсько-татарське медіа Кемат з цього приводу писало, що і президентські, і оці місцеві вибори були, як вони висловилися журналісти, забруднені дезінформаційними кампаніями, які намагалися дискредитувати опозиційну РНП, і навіть завуальованими погрозами, ну, ми розуміємо так із центру, так, що опозиційні муніципалітети, вони підтримки від центрального уряду не отримають. Ну, тобто, не купите квиточок, відріжемо газ. Це щось десь таке. Було... Це взагалі давня стратегія Ердогана. Він же ж вигравав не тільки тому, що мав власний привабливий образ, плюс мав партію, яка от АКП, це партія провладного бізнесу і привладного бізнесу, і партія бюрократів, дрібного і середнього бізнесу, ну і крупного зараз, які розраховують на великі контракти, де багато людей працює. Він міг їх так консолідовувати бюджетними асигнуваннями, дотаціями, кредитами. Але він вигравав також завдяки тому, що завжди вмів роз'єднати опозицію, посварити, підставити. І на цих випадках, до речі, погрози звучали і рік тому на президентській і парламентській кампанії. І зараз вони їх використовували, але не зіграло. Ну, як ти не відріжеш газ Стамбулу? Ну, відріжеш газ в лапках, да? Ну, це найбільше місто в Європі, символ Туреччини. Це неможливо. Ну, подивимося. До речі, знов таки, я така полазила по усяких аналітиках, оглядачах і насмикала різних думок. Згадують землетруси, подолання його наслідків. Мовляв, це от якимось чином також відбилося. Але от, наприклад, Осман Пашаєв, він вказує, що землетрус ані на результати президентських виборів, ані на результати парламентських, на його думку, от не вплинув, тому що не та Ердоган програє. А от що нам може сказати ну, географічний розподіл, хто, де і чому виграв? Традиційний, в принципі. Вся найбільш розвинена західна, південно-західна, північно-західна частина, середземноморська, умовно кажучи, прибережна частина – це традиційний електорат опозиції. Не тільки, до речі, республіканської партії, але й хорошої партії та інших там груп, ультранаціоналістичних, наприклад, теж. Просто зараз ще й розрив. Але опозиція трошки просунулася в Анталію. Що традиційний електорат АКП – це центральна Анатолія. Набожна, консервативна, спокійна, така лагідна. Ну, от як українське село. Вони хороші, але це дуже традиціоналістські регіони, вони бідніші, вони менш мобільні, вони більше голосують за звичкою. Але навіть там, от якщо подивитись на мапу, у них, до речі, не дуже гарна мапа цього, у ЦВК Туреччини, то видно, як просунулися і на схід. Ну і традиційно уже традиційно, раніше не традиційно, а зараз уже традиційно Анкара, столиця, теж проголосувала за республіканську партію. А представники курдів, що тут можна сказати? Вони збільшили на цих виборах свій вплив, отримавши якісь місця? Вони залишилися при своїх, вони отримали свої муніципалітети. І зараз дуже багато чуток розмов про те, що Ердоган буде знімати мерів міст ну, через суди, через там інші інструменти, аргументуючи, що вони терористи чи представляють терористичні організації, і не дасть мерам в курдських регіонів, які виграли вибори, залишитися на місці. Ну, за цим будемо. А в цілому курди залишилися при своїх, і в Стамбулі
очевидно, підтримали і маму Глу. За цим будемо спостерігати. От це дуже цікавий нюанс, на який ви вказали щодо способу боротьби з опонентами політичними від курдської громади. Так, давайте тепер трошечки подивимося у майбутнє. 71 рік Ердогану, і заявив він нещодавно, десь кілька тижнів тому, що от, мовляв, не так прямо, що я не балотуватимуся. Так він не сказав, до речі, не було таких слів в нього. Він сказав, це мої останні вибори, далі, мовляв, за наступниками справа. Так поетично він дуже висловлювався, але я зараз цитату не наведу. Але от низка його опонентів, вони вказували, що він розраховував, що в тому ж Стамбулі він, його партія, переможе, в інших все ж таки будуть кращі результати, і на цьому тлі, мовляв, він може вносити якісь зміни в Конституцію і балотуватися знову на президентський термін, бо нині йому не можна нібито балотуватися. Були пояснення навіть від екс-міністра юстиції. Каже він, а взагалі не можна виключати, що він і за цієї Конституції балотуватиметься, тому що президентом можна бути лише два терміни поспіль за їхнім основним законом. Але вона ж Конституція Туреччини, вона каже, що той самий президент, він може висувати свою кандидатуру і на третій термін, але у випадку дострокових виборів. І от на цьому тлі неодноразово подейкували у глядачі, що саме опозиція, яка виграла вибори, оця РНП, вони вимагатимуть цих дострокових виборів. А я так на це дивлюся, я розумію, що їм же ж тепер це не вигідно. І вони кажуть, що ні, не будемо ми їх домагатися, най буде як є. Да. Багато було розмов про те, що будуть внесені зміни в Конституцію, і він такі спробує і змінити, але зараз варіант, що він зможе провести ці зміни і отримає якусь підтримку, легітимність цього процесу, щоб висунутися на третій термін, зараз, я думаю, що цей варіант відкидають. Хоча він насправді надзвичайно досвідчений політик, який викручувався з дуже важких ситуацій. І багато розмов про Байрактара, звичайно, що якщо не я, то зять піде замість мене. Ага, тобто це оці чутки, що зять Ердогана, Сельчук Байрактар, от співвласник, ми всі знаємо цю компанію Байкар, яка робить ці безпілотники, що він може стати наступним президентом Туреччини, принаймні буде кандидатом. Я так глянула, Wall Street Journal пише, з одного боку шановане видання, з іншого боку... якось дивно це виглядає. Це така сімейна, родинна справа президентства у Туреччині. Виходить, це можливо? В Туреччині можливо, напевно. Справа в тому, що Байрактару є що показати. Він справді зробив прорив. Він безпосередньо справді керує великою корпорацією, яка займається хай-теком, аерокосмічною галуззю, чим ніколи Туреччина не займалась. Фактично створили з нуля. Зараз роблять винищувач четвертого покоління. Це взагалі останні роки от розкручувалося в внутрішньотурецькій дискурсі історії успіху військово-промислового комплексу. Там з такою помпою Ердоган там сидів в якихось літаках, в чомусь там водив, показували це. Кожну одиницю цього озброєння, по всіх каналах крутили з усіх можливих ракурсів, тільки що в мотор, певно, журналісти не залізали. Пане Сергію, дивіться, як би там не було з балотуванням, не балотуванням самого Ердогана, з тим, кого він хоче бачити своїм наступником на цій посаді, але ж ПСР, вона залишається зараз правлячою партією. Друзі, я нагадаю, вибори у Туреччині будуть ще у 2028 році, тобто час ще є. І відповідно, ПСР, вона ж волітиме, щоб президентом наступним був її кандидат. А результат цих
місцевих виборів, він для поліцили яскраво має свідчити про те, що щось треба міняти, щось треба робити, аби не було поразки, як і на місцевих. І отут виникає питання, що зміниться в політиці правлячої партії всередині країни, всередині Туреччини, і чи будуть якісь зміни у зовнішній політиці, що нас безпосередньо, безумовно, цікавить. Ну, перше, що їм треба зробити, це стабілізувати економічну ситуацію, приборкати інфляцію. Так, а якщо б вони могли, чому вони досі цього не зробили? Важко сказати. Насправді, я не читав останніх оглядів, бо я теж був приємно вражений складом Кабінету міністрів, який прийшов влітку минулого року. Ну, і здавалося, що вони будуть просто проводити консервативну макрофінансову політику і приборкають інфляцію хоча б до там 10-15%. Ну, я ж наскільки, пане Сергію, я наскільки пам'ятаю, там якогось, вибачте, самодурства з обліковою ставкою від Центробанку турецького більше не було. Ні, не було, її не стримували. Більше того, вона продовжує зростати. Тобто гроші дорогі, кредити дорогі, це впливає на інвестиційну активність. І саме тому Ердоган за минулий рік здійснив декілька візитів знакових на Близький Схід, в Саудівську Аравію, в Емірати. Саудівську Аравію, з якою вони в стані холодної війни перебували, да? Скоро 10 років як. Тому що треба кредити, треба гроші. Не тільки кувейтські, але ще саудівські і емірацькі. Ну, так що це перше, що їм треба зробити, це приборкати інфляцію. Раніше ж, із-за чого вони розкрутилися, із самодурства Ердогана в його макрофінансовій політиці і потреб фінансувати ці величезні інфраструктурні об'єкти, зокрема в Стамбулі. В мости, тунелі, цей новий гігантський аеропорт, да? А потім ця ідея будувати канал. Це все дорого коштувало, в результаті не надірвалися. Друге, що їм треба показати візію майбутнього. Що буде, да? На зовнішній арені там ніяких здобутків особливих немає. Да, Ердоган продає зараз єдине досягнення, що немає війни. Ми пересиділи дві війни, першу і другу світові фактично. І зараз там треба пересидіти, з усіма сторонами підтримувати добрі стосунки. Ердоган – це єдиний, хто може забезпечити ситуацію, коли ні там Захід, ні Росія не будуть воювати в Туреччині, а ми з усіма будемо дружити, всіх мирити і з усіх брати гроші за це. Але на цьому страху теж довго не проїдеш. Тут, звичайно, буде ще залежати від динаміки нашого фронту ситуація. А якщо говорити про зміни зовнішньої політиці, вона стане ще більш прагматичною. Ми вже бачимо, як за минулий рік Ердоган відмовився від багатьох червоних ліній, там ніколи-ніколи з президентом Єгипту, ніколи-ніколи з Саудівською Аравією, ні. Навіть більше, зараз на фоні цієї виборчої кампанії в Ізраїль викликав посла Туреччини, там немає зараз посла, без посольства зараз, але турецького дипломата. І ізраїльтяни дали витік інформації про бесіду, де турецький дипломат сказав, що давайте не будемо піднімати зараз градус, тому що вибори пройшли, а ми зацікавлені в співробітництві з Ізраїлем. І не дивлячись на всю риторику агресивну, антиізраїльську, на фоні війни в Газі, Ердоган лобіював, допомагав продавати якомога більше турецьких товарів в Ізраїль. Так що його політика стане ще більше орієнтованою на економічні дивіденди.
І на останок вже дуже мало часу лишилося, але не можу не спитати. Мером Стамбула знов, як і 5 років назад, став представник опозиційної НРП Екрем Імамоглу. І оглядачі кажуть, що на отих президентських виборах у 28-му він стане головним опонентом Ердогану, головним кандидатом від опозиції. Що він собою, оцей пан Імамоглу, являє з політичної точки зору? Як ставиться до російської агресії? І взагалі, от у коментарях до Османа Пашаєва я натрапила від дописувачки однієї на формулювання, дуже вже він не симпатичний популіст. Да, це бізнесмен, який став політиком. На 19-му році перший раз виграв вибори, зараз другий. В значній мірі, звичайно, виграв, тому що Ердоган. І інфляція, да. І плюс, справді, секулярний середній клас Стамбула трошки переїв уже ісламізму ердогановського. Як і з Кіліч-Дар-Оглу, претендентом на посаду президента рік тому, можу сказати, що я думаю, що Імамоглу, його зовнішня політика не буде дуже сильно відрізнятися від тієї, яку проводить Ердоган. Зрозуміло, тобто, зрозуміло. Так. Дякую вам, пане Сергію, за такі детальні, ґрунтовні роз'яснення. Будемо слідкувати обов'язково за тим, що відбувається в Туреччині, і за якихось цікавих чи тривожних ознак обов'язково будемо з вами радитися. На сьогодні дякую, гарного вечора.